Стрес. Він підкрадається до нас, коли ми забуваємо пароль від пошти, коли бачимо повідомлення від коханої людини «нам треба поговорити». Коли ми стоїмо у черзі, він сидить у нас на плечах. Він може бути нашим мотиватором або справжньою катастрофою. Але що ми насправді знаємо про стрес? Чи правда він завжди шкідливий? Чи взагалі можна його просто вимкнути? І чому одні люди сприймають його як виклик, а інші як повну катастрофу? Сьогодні нам допоможе розібратися у тому, як його подолати, що таке стрес, пані Наталя, психологиня Міського центру соціальних служб, і разом ми розберемося, як він насправді діє. Головні міфи та стереотипи. Дізнаємось дуже несподівані факти та, найголовніше, навчимося використовувати його на свою користь. Пані Наталя, і давайте відразу до найцікавішого. Короткий бліц. Я запитую коротко, ви, якщо можете, теж відповідаєте коротко. Чи можна померти від стресу? Можна. Є такі випадки, які в медицині називаються як синдром зламаного серця, коли надмірні емоції можуть призвести до смерті людини. Чи допомагають від стресу дихання та медитація? Це дійсно так. Головне навчитися правильно дихати і правильно налаштовуватися на медитацію. Знаєте, є ще такий міф, чи викликає взагалі стрес, такі ситуації, наші переживання, сиве волосся? Сиве волосся – ні. Це більш генетичне, але стрес може призвести до того, що буде воно швидше випадати. Угу. Інтроверти, екстраверти. Є така думка, що саме інтроверти більш, стресують більше. Інтроверти просто довше це будуть переживати. Угу. Чи є стрес у тварин? Є. Як і у людей, стрес є у всіх. Тобто навіть карасі у річці будуть стресувати за своїх причин. Чи може шоколад або, можливо, інші якісь солодощі знизити рівень стресу у людини? З солодощами потрібно бути обережними. Якщо стосується шоколаду, то дійсно чорний шоколад може нам трохи допомогти, але це не означає, що ми маємо його їсти кілограмами. Трошечки, так, для підвищення настрою. Так. Давайте перейдемо до першого блоку таких базових питань, дуже найважливіших. Що взагалі стрес з наукової точки зору? І як він в цілому впливає на наш організм? Якщо беремо визначення, існує багато визначень, але найтаке зрозуміліше, що стрес – це звичайна, природня, захисна реакція організму, яка у нас виникає на якісь зовнішні подразники. І вона може проявлятися як психічно, так і фізично, так і емоційно. І кожна людина буде реагувати на стрес по-своєму. Не можна сказати, що, наприклад, всі будуть реагувати однаково. Якщо ми беремо питання стресу, то обов'язково є якийсь зовнішній подразник, який впливає на людину і виникає така тривожність у людини. Після цього наш організм починає реагувати, він починає проявляти супротив до цього зовнішнього подразника, що викликає адаптацію. І ми або якось реагуємо, і, верніше, пристосовуємося до ситуації, або впадаємо в паніку. Знов-таки, це все чисто так. Угу. Тобто можна сказати, що стрес з нами дуже-дуже давно. Ще з часів еволюції, печер, мамонтів. Якщо з еволюції, то еволюція і стрес десь якось так йдуть поряд, тому що йде адаптація організму до змін. Якщо ми адаптуємося, то ми йдемо на сходинку далі. Якщо ні... Пані Наталя, а які основні існують види стресу? Якщо знов-таки не занурюватися в різноманітні класифікації, тому що існують різні, можна сказати, що є у нас гострий стрес і хронічний стрес. Тепер трошки більш детальніше. Гострий стрес, його ще називають короткотривалим стресом. Або, якщо ви таке чули, еустрес. І гострий стрес, він більш за все такий, не можна сказати, що він прям негативний. Знов-таки стрес, ми вже з вами з'ясували, що це у нас адаптація організму йде. Гострий стрес, він змушує наш організм перебудуватися
і вирішити якесь нагальне питання. Ну, наприклад, візьмемо, да, у вас, якщо студент, сесія, і завтра вже іспит. Ви всю ніч сидите, да, і у вас короткотривалий стрес, що дає змогу вашому організму мобілізуватися для вирішення цих нагальних питань. Да, ви підготувалися, склали іспит і відчуваєте втому. Це буде реакція на цей стрес. Але ви відпочили, там, поспілкувалися з друзями, почитали книжку, там, прогулялися, і ваші сили відновилися. І це важлива особливість цього короткотривалого стресу. Якщо ж ми беремо хронічний стрес, то тут, виходить, знов-таки механізм дії однаковий. Да? Тривожний якийсь сигнал, потім йде адаптація і реакція організму, і потім йде виснаження. Коли тривалість вже... Так, але коли у нас ось такі якісь рутинні справи, ну, наприклад, да, догляд за важкохворим, це стрес. І він тривалий, він постійний, він вимагає багато сил і зусиль у людини. І ніякого відпочинку немає, да, у людини. І це вже переходить в тривалі такі зміни, тому що кожного разу організму все важче і важче відновитися. І вже можуть починати з'являтися якісь проблеми з власним здоров'ям у людини. І цим якраз і небезпечний цей хронічний, або його ще називають дістрес, ну, якщо знов-таки повертаємося до різних класифікацій. Чому на однакові стресові ситуації люди реагують по-різному? Ну, тому що все залежить від людини. Кожна людина індивідуальна, у кожної свій якийсь досвід, у кожної свій якийсь набір спадкових якостей. І все це в сумі дає людині можливість по-різному реагувати. І плюс здатність людини до самовідновлення, до відновлення свого психологічного стану. Тому що дехто шукає якісь позитивні такі способи для відновлення, а дехто вдається до руйнівних способів. Ну, наприклад, той же самий алкоголь, або тютюнопаління, або якісь там інші зловживання. І саме через це різні йдуть реакції на один і той же самий. А які, можливо, найпопулярніші фізіологічні симптоми можуть сказати, що у людини надмірний рівень стресу, переживання? Ну, дивіться, стрес у нас проявляється на кількох рівнях. Да? Я вже казала, це психологічні, це емоційні, це поведінкові і фізичні. Да? Якщо, наприклад, у вас болить голова, ну це не можна сказати, що постійно, да? Не можна сказати, що у вас стрес. Тому що ви себе там нормально почуваєте, в інших випадках ви нормально спите, у вас немає порушень шлункового тракту. Да? Ви не кидаєтесь на людей, ви не відчуваєте там роздратування. Тобто у вас просто болить голова. Тому тут, скоріш за все, ви якось так реагуєте або на погоду, або дійсно це вірусне якесь захворювання, і ваш організм таким чином реагує. Да? Але якщо у вас спостерігається порушення сну, наприклад, да, порушення харчової поведінки, ви відчуваєте постійне роздратування, ви відчуваєте, що у вас немає енергії, наче відкачали, да, ви починаєте якось себе відчувати самотнім, нікому не потрібним і не хочете взагалі ні з ким спілкуватися. Тобто тут комплекс іде, да, проявів таких. Тоді, і причому це не безпідставно, а були якісь початкові, да, моменти, які до цього всього призвели. Тому тут же можна сказати, що ви заходите в хронічний стрес і вам потрібна допомога. Ну, якщо до спеціаліста? Так, можна для когось добре поспілкуватися з родичами. Да? У нас у будь-якій родині, мабуть, є хтось із родичів, до якого всі йдуть зі своїми проблемами, він вислухає і начебто життя покращується. От. Якщо ж таких немає, то дійсно краще звернутися до
фахівців. Тим більше, що зараз у нас доволі таки розгалуджена ця сфера, і можна як піти на зустріч і домовитися про зустріч офлайн, так і можна поспілкуватися онлайн з фахівцями, і вони порадять щось корисне, що зможе вам допомогти. А в який момент можна зрозуміти, що проблема стресу стає хронічною і дійсно загрожує здоров'ю? Знов таки, коли ви усвідомлюєте, що ви втрачаєте не зв'язок з реальністю, ви втрачаєте сенс життя, і це вам заважає. І ви починаєте вдаватися до якихось таких негативних способів покращення собі настрою. Наприклад, починаєте перед сном вживати алкоголь, тому що так ви швидше засинаєте. Або починаєте те, що для вас не характерне, якісь поведінкові реакції, руйнівні, або спеціально там шукаєте якихось вчинків, які призводять до викиду адреналіну. Вам від цього добре. Або, можливо, знов-таки, найголовніше, мабуть, коли ви відчуваєте, що вам такий стан заважає жити далі. Оце, найперше. І тоді ви маєте щось з цим зробити. Стрес – це завжди погано, лише негативно. Ні, стрес допомагає нам адаптуватися. І він з нами, мабуть, з моменту, як людина стала людиною. Щоб позбутися стресу, людині можна просто розслабитись, і він пройде. Ні, це неправильно. Просто розслабитися зі стресом не спрацює. Потрібно змінити фокус, або змінити діяльність, щоб вона відволікла вас від тих думок негативних, які спричинюють стрес. Така ще є думка, що стресують лише слабкі, сильні навіть не допускають цього в своє життя. Ні, стресують всі однаково. Верніше, стресують всі. А ось як вони стресують, це вже залежить від спадковості і від досвіду людини. І сказати, що сильні не стресують, стресують. Алкоголь допомагає зняти стрес. Я це сказав як ствердження, але ні, це такий одна з думок. Так, алкоголь не допомагає давати стрес, алкоголь взагалі не допомагає у вирішенні ніяких питань, це самообман. Він просто, знаєте як, він на певний час притупляє нашу свідомість і дозволяє забутися. Але після ефекта минає час, і коли людина стає тверезою, то все це на неї ще з більшим грузом впливає. Є така думка, що зараз люди відчувають і стресують частіше, ніж 20, 30, 40 років тому. Чому так? Чи це лише нам здається, чи подразників стало більше навколо нас? Ви вже трошки відповіли. Дійсно, зараз, по-перше, життя дуже швидке і дійсно набагато більше тих факторів, які можуть спричинювати саме стрес у людей. Тому що раніше, можна так сказати, життя було трохи спокійніше. А зараз не всі встигають за тією швидкістю, з якою змінюється наш світ. Тому і стресів побільшало. А як взагалі соціальні мережі впливають на рівень стресу? Дуже впливають. Впливають. Розумієте, є один із впливів мас-медіа, вони несуть якусь певну думку. І от якщо беремо дівчаток-підлітків, ти маєш бути красива, кажуть, з усіх реклам, з усіх відеороликів, якихось там в Тік-Токі, в Ютубі і так далі. І дівчинка, яка не має низьку самооцінку, плюс ще її вдома не допомагають і не кажуть, що ти в мене умніця, розумниця і красуня, вона все це бачить. Переживає, стресує. Стресу, так. Самооцінка ще нижче. Так. А особливо так, як наші, не тільки підлітки, дорослі, перед сном надивляться новин, це буде сприяти спокійному сну. Ні.
Чи можна взагалі стрес назвати ось пандемією 21-го століття? Чи настільки це вже поширено і війшло в наше повсякденне життя? Ну, знаєте як, пандемію, мабуть, не можна назвати, бо якщо звертаємося до визначення, що таке пандемія, то це інфекційні, вірусні якісь захворювання. Да, стрес не вірусне захворювання, але те, що він спричинює дійсно дуже-дуже велику кількість проблем, це дійсно. І він є одним із найпотужніших факторів, які можуть погіршувати людське здоров'я. Пані Наталя, а як стрес пов'язаний з нашим ментальним здоров'ям, тривожність, депресія, як вони взаємодіють між собою? Дивіться, тривожність – це, будемо так казати, перший етап, коли протікає стрес. Да? Ми знов-таки повертаємося до того, що я казала на початку. Спочатку йде тривожність, викликана якимось зовнішнім фактором чи зовнішньою дією. Якщо ми вдало реагуємо на це, то все нормально. Якщо ж ці фактори постійні, то наш стрес стає хронічним, і один із проявів хронічного стресу – це якраз є депресія. І тут вже потрібно, якщо ви бачите у вас, чи у близьких, чи у знайомих, що йде отаке занурення людини якби сама в себе, да? Не хоче ні з ким спілкуватися, не хоче взагалі там, не доглядати за собою, не вставати з ліжка, то це вже доволі таки потужний такий дзвіночок, що потрібно звертатися до фахівця і підключати не просто психолога, а ще і медикаменти. Угу. Тобто ми можемо сказати, що депресія – це один з фінальних стадій довготривалого стресу? Так, так. А які продукти ось харчування, те, що ми вживаємо кожного дня, можуть нам допомогти зменшити рівень стресу? Які продукти харчування? Ну, давайте так. Один із проявів стресу – це якраз на фізичному рівні, це якраз є порушення харчової поведінки. Да, тому в першу чергу ми маємо дотримуватися режиму харчування, щоб у вас це було стабільно, да? Сніданок, обід і вечеря, а не такі перекуси. Не дуже мало, не дуже багато. Так, потім не можна їсти велику кількість солодощів, тому що вони навпаки провокувати можуть негарні реакції організму. Стрес – це виснажливий процес, тому потрібні білки. Да? Білки – це м'ясо, це можуть бути рослинні якісь білки, да? Це вітаміни, тобто фрукти, овочі, це теж те, що нам необхідно. Ну і такі елементи, яких не потрібно дуже-дуже велику кількість, да? Там, наприклад, цинк, кальцій, що у нас ще магній йде. Тобто певні такі продукти, ну, на кшталт та ж сама капуста морська, да, чи брюссельська, де таке є, можливо, якісь каші, які теж допоможуть на тривалий час наситити організм необхідними речовинами для того, щоб можна було відновити ту втрату енергії, яку ми втрачаємо під час стресу. Тобто можна сказати, що здорове харчування і здоровий ментальний стан людини дуже поряд. Так. Стрес дійсно старший за людство. Наші тіла реагують на загрози так само, як і тисячі років тому. Але вже замість саблезубих тигрів нас тепер атакують дедлайни. Невеликий стрес корисний. Він покращує роботу пам'яті та продуктивність. Це називається еустрес. Стрес дійсно може бути заразливим. Дослідження показують, що ми можемо ловити його від оточуючих через міміку, тон голосу і навіть феромони. Сміх – природній ворог стресу. Він знижує рівень кортизолу і активізує наші ендорфіни. Тож обов'язково посміхайтесь частіше. Стрес робить нас соціальнішими. Гормон окситоцин, який вивільняється під час стресу, спонукає нас шукати підтримки і рухатися. Як ось контроль і протидія стресу? Найголовніше, як просто ось на пальцях, як навчитися керувати своїм стресом? На пальцях не вийде.
Ні, тут трошки неправильно, мабуть, вислів. Не керувати стресом, а керувати своєю реакцією на стрес. Отут ви можете навчитися. І для цього ви в першу чергу маєте пам'ятати, да, що коли якась стресова ситуація, от пригадуйте, як реагує ваш організм. У вас починає колотати серце, да? У вас починають тремтіти руки, да? Можете так поверхневе дихання, да? І все, і зразу запаморочення там в голові чи ще щось. Так ось, одна із перших вправ, вам потрібно забезпечити ваш мозок киснем достатньої кількості, а для цього вам потрібно врегулювати дихання. Ви починаєте трошки глибше вдихати, і тоді так, ну не прям так, а то можна так вдихнути, що втратити свідомість. І коли наш мозок отримує достатню кількість кисню, то він вмикає там свої механізми і дає відбой цим тривогам і каже, що все нормально, ми все нормально вправляємося. Тому дійсно, ось дихання – це перше, що вам потрібно. Да? Потім можна ще трошечки походити, тобто дати собі так прогулятися, да, подихати повітрям, подивитися навкруги, тим більше зараз весна. От. Можна зробити собі якийсь напій, який ви полюбляєте, теплий чай або кава. Це теж допомагає тонізувати і заспокоїтися трошечки. Так. Ну, а коли ви заспокоїтеся, то ваш мозок вже починає більш адекватно реагувати на поставлену проблему і вже зможе зреагувати, чи ми біжимо кудись, ховаємося, да, чи ми сідаємо і розробляємо план, як ми будемо долати цю... Ви сказали, дихання – це найперше, а чи можна сказати, що друге – це ось спорт і активна фізична діяльність? Спорт так само допомагає нашому організму гарно адаптуватися до будь-яких змін, до будь-яких проблем. Але сказати, що якийсь окремий вид спорту найкраще допомагає, тут ні, тут вже кожен обирає сам для себе. Да? Комусь підходить там, тренування з важкої атлетики, да? Потягати гірі, штангу підняти. Да? Хтось рятується бігом, і для нього це як ритуал, ранкова пробіжка. Да? Комусь більше заходить заняття пілатес або йога, це теж доволі таки. Ну, тобто тут кожен обирає для себе. Перше, що нам дає спорт, це ми якби навантажуємо наші м'язи, вони від цього себе гарно почувають. Да? І плюс позитивні емоції, коли ми, наприклад, потрібно нам добігти, да, до якогось трамвайчика, і ми біжимо, і думаєш, вау, як хорошо, що я ще можу так швидко бігати. Це завдяки тому, що ми займаємося спортом. І плюс, найголовніше, це регулярність цих занять. Тоді вони будуть давати користь. А не так, що раз в місяць або раз на півроку ти пішов в тренажерний зал, потягав там груз, а потім ходиш і кажеш, я більше туди не піду, бо в мене все болить. Це новий стрес. Тобто в нашому житті повністю уникати стрес, ну, дійсно дуже важко, але ми в змозі мінімізувати, навчитися реагувати на нього, і щоб дискомфорту для організму було менше. Саме в умінні правильно реагувати і є ось ця панацея. Найголовніше в подоланні наслідків стресу – це те, як ми на нього реагуємо, на ці подразники. Це найголовніше. А що робити, ось якщо на роботі з керівництвом проблеми, складні робочі умови, постійно стресуєш? Звільнятися? Чи можна якось? Можна звільнятися, якщо все погано і ви не бачите ніякого результату, да? Як це покращити. А так, дивіться, складні умови, давайте зразу зі складних умов. Складні умови роботи. Це може бути або важкий колектив, да, або взагалі складні умови. Ну, візьмемо там лікарів, хто у нас ще пожежники, да. Ну, соціальні працівники – це теж складні умови. Військовослужбовці, давайте зараз не будемо брати, то інша тема. От, візьмемо це. Да? Що треба робити? В першу чергу чітко виконувати свої функціональні обов'язки.
І якщо і не робити такого, знаєте, що ти тягнеш одне за того парня, за этого і все на себе. І за себе, і за нього. Так. Тобто є твої функціональні обов'язки, які ти виконуєш. Якщо ти їх виконуєш добре, щоб до тебе не було ніяких претензій. Так? Це перше. І після роботи, після цих складних умов, так, ти відновлюєшся, от так, як ми казали попереду, да? Шукаєш собі якісь ресурси. Якщо проблеми з керівництвом, тут знов-таки питання йде таким чином. Якщо вас влаштовує все, це до вподоби вам, те, чим ви займаєтеся, вас влаштовує зарплата, так? І керівництво до вас, потрібно з'ясувати, чого саме керівництво до вас придирається і токсичний керівник. Да? От як кажуть, да? Він там каже, що я там те не зробив. Це потрібно подивитися. Можливо, ти дійсно взагалі... Якщо це об'єктивно. Да, якщо це об'єктивно, то це вже не токсичний керівник, а ти не виконуєш свої обов'язки. Так, тому тут таким чином. Але якщо це дійсно ідуть якісь такі, серйозні питання, да, знов-таки ви маєте обговорювати. Я на цій посаді, я це виконую, які у вас до мене питання. Якщо він скаже ніяких, тоді буде інша розмова. Якщо будуть дуже вже такі, знаєте, непередбачувані і надумані якісь питання, тоді ваше здоров'я – це найголовніше, і тоді ви звільняєтесь і шукаєте те, що вас буде влаштовувати. Не боятися приймати складні рішення. Так. Знаєте, найголовніше, що потрібно пам'ятати? Що ви у себе один. Більше такого не буде. І краще, ніж ви самі про себе піклуватися, про вас ніхто не буде піклувати. Якщо вас влаштовує таке положення речей, або, наприклад, ви здатні терпіти, бо вам там платять величезні суми, це одне питання. Якщо вас це не влаштовує, то ви обираєте себе. Знаєте, часто виникає ситуація, коли, можливо, близька людина, родич або друг, або подруга, ви бачиш, що їй важко, в неї важкий стрес, але вона точно відмовиться від того, щоб піти до спеціаліста, до спеціалізованого фахівця. А як їй можна, скажімо так, в домашніх умовах допомогти? Які є вправи, поради? Вправи, мабуть, ні, а ось поради, дивіться. Перше, що ви знов-таки маєте пам'ятати, якщо людина хоче прийняти допомогу, вона її прийме. Якщо вона її не хоче прийняти, вона її не прийме. І силоміць, якщо ви її затягнете до фахівця, це теж не буде ніякої реакції. Ваше завдання, якщо ви бачите, що ваша близька людина потерпає від наслідків стресу, ви можете з нею про це поговорити, але знов-таки, в якому плані? Я бачу, що в тебе щось сталося. Ти хочеш зі мною поділитися? Якщо скаже ні, добре, якщо ти будеш готова, знай, я поруч, я завжди готовий тебе вислухати, підтримати. Ви можете, якщо людина все ж таки погодилася з вами поспілкуватися і каже, от у мене на роботі там жах, який твориться, там то одно, то інше, то друге, то ваше завдання в першу чергу не нав'язувати їй своє бачення. Вона має виговоритися, а ви маєте її вислухати. Заварили їй чай, каву і слухаєте, і вона це проговорює. А далі ви питаєте, і як ти бачиш вихід з цієї ситуації? Тобто ви не нав'язуєте людині. Людині не потрібно зараз саме ваше бачення. Тому що, знаєте, як іноді буває, скажи мені, що в тебе трапилося, да? І діти кажуть, ой, він мене там ображає, а я тобі казала, ти мав те робити, а я тобі казала. Це ще більше загони людину у негатив. І іншим разом, коли ви будете висувати свою допомогу, вона до вас не звернеться. Ваше завдання – показати близькій людині, що ви поруч, що ви можете вислухати, дати підтримку. А чи може психологічна допомога чи психотерапія повністю людину позбавити від стресу? Це можливо? Чи просто мінімізувати цей рівень дискомфорту для неї? Це? Дивіться, в першу чергу психологічна допомога
може спромогтися, не спромогтися. Психологічна допомога дає людині можливість побачити, як вона реагує на ті чи інші подразники. І сприяти тому, що людина обере для себе той шлях, який буде їй наносити найменшої шкоди. Тобто навчитися правильно реагувати на певні негативні виклики – це найголовніше. Стресу уникнути ніяк не вийде. І не можна бути там байдужим, да? Навіть якщо зовні там людина не виявляє ніяких ознак. Отут всередині у неї кипить, і невідомо, що спровокує вибух у цих емоцій, від яких будуть страждати багато людей, і ця людина вперше. Але заняття з психологом або психотерапія, дивлячись, яка ситуація, вони допоможуть людині навчитися керувати своїми емоціями, емоційними реакціями і своєю поведінкою, щоб почуватися психологічно комфортно. Підводячи підсумки, що б ви могли ось коротко, буквально одним-двома реченнями сказати людям, які часто стикаються зі стресом, з депресією? Які перші кроки потрібно зробити, щоб впоратися з цим? Перше, зупинитися, подихати, подивитися навкруги, тобто перефокусувати зір, потім розпланувати, що з цим робити, що ми маємо, що з цим робити, і почати діяти. Якщо з цим важко, звертатися за допомогою до психолога, тому що іноді люди не так лякаються психологів. Хоча б ми вже живемо в якому році, да? Здається, про психологічну підтримку кажуть усюди, але чомусь нас всі бояться. Психолог не ворог, він не буде вам нав'язувати якісь інші правила чи ще щось, але допоможе вам розібратися у собі. Тому що найголовніше – це ви. Отже, стрес – це не ворог, а дуже важливий інструмент. Якщо ми навчимося його правильно розуміти, можна не тільки протистояти, а й використовувати його енергію на свою користь. Як, до речі, казав Ганс Ільє, дуже влучна цитата, яку сьогодні ви, пані Наталі, теж згадували. Не так важливо, що з вами сталося. Важливо те, як ми це сприймаємо. Сьогодні ми зробили дуже великий крок до розуміння стресу, як явища в нашому житті. Дуже дякую, пані Наталі, за практичні і дійсно професійні поради. А вам, слухачі, ми дякуємо за увагу. Пам'ятайте, найкращий спосіб подолати стрес – це знати про нього більше. Тож обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Дніпро Соціальний та пишіть у коментарях, на яку тему вам хотілося б ще почути, дізнатися більше у наступних випусках. Бережіть себе і до нових зустрічей на Дніпро Соціальний.